Україну чекають важкі тижні попереду, але стратегічний злам ми вже бачимо, і програш Росії очевидний. Міністр оборони оприлюднив детальну заяву щодо ситуації і прогнози російсько-української війни. Про 200-й літак окупантів, який став 200-м, а також про м'ясорубку з російської бронетехніки на Сіверському Донцю і про санкції, які нарешті наздогнали неофіційну дружину Путіна і всіх його родичів. Дивіться хроніку подій 79-го дня протистояння у матеріалі Олексія Пасака. Стратегічний злам на користь України вже відбувається, і він зробить поразку Росії неминучою. Міністр оборони Олексій Резніков оприлюднив заяву, в якій проаналізував ситуацію до і після 9 травня. Зауважив, що багато людей сприймали цю дату як вирішальну і зараз не розуміють, що відбуватиметься далі. Резніков нагадав, що у лютому ворог очікував капітуляцію України за кілька днів, але сили оборони зруйнували цей план. Критичний момент – це підтримка США та Великої Британії. Засідання міністрів оборони країн світу в німецькому Рамштайні та ухвалений Сполученими Штатами ленд-ліз. І постачання новітньої зброї. 1500 українських військових уже опановують натовську техніку, тож незабаром стануть інструкторами або самі рушать на фронт. Нас очікують важкі тижні, наголосив міністр оборони. І у цей час ми триматимемо оборону переважно власними силами. Але далі ситуація має змінитися. Зростання тиску санкцій на Росію та збільшення іноземної допомоги Україні у перспективі кількох місяців мають створити умови, за яких Кремль остаточно втратить шанси досягти бодай якогось успіху. Тоді повинно з'явитися нове вікно можливостей для України. У цей надскладний період нам потрібна єдність, згуртованість, воля і терпіння. Україна переможе! Україна переможе, і західна техніка вже у цьому допомагає. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний передав вітання і подяку народу США від українських артилеристів. Оприлюднив світлини стрільби з американських гаубиць М777. Цитата Залужного. «Мої хлопці знають ціну артилерії. Вони хотіли передати, що це високоточна і дуже ефективна зброя. Росія хоч і значно переважає у кількості армії та арсеналі, але Україна має в 10 сильніших людей, які воюють за свою територію. Про це в інтерв'ю італійським ЗМІ говорив президент України. А ще згадував про неприпустимість умиротворення агресора. І критикував президента Франції, який намагався йти цим шляхом. Ми не повинні шукати вихід для Росії. І пан Макрон зря це робить. Мені пропонувати деякі речі, пов'язані з уступками щодо нашого суверенітету, заради того, щоб зберегти обличчя президенту Путіну, ну, дивіться, мені здається, що це не дуже коректно з боку тих чи інших лідерів. Ми не готові зберігати щось комусь і втрачати за це наші території. Українські воїни готові лише просуватися вперед. За даними Луганської військової адміністрації, російські війська знову зазнали поразки при спробі форсування Сіверського Дінця. Журналіст Юрій Бутусов, як очевидець подій поблизу Білогорівки, повідомляє, окупанти втратили близько сотні одиниць бойової техніки внаслідок потужних артилерійських ударів з боку Збройних сил України. Водночас на Слобожанському напрямку загарбники відходять і намагаються не допустити атаки з тилу біля Ізюму. Про ситуацію на Сході повідомляють у Генштабі. На Бахмутському напрямку противник вів штурмові дії у напрямках населених пунктів Золоте та Камишуваха. Успіху не мав. Здійснює обстріли населених пунктів Тошківка та Оріхове. На Авдіївському напрямку за підтримки артилерії веде наступальні дії у напрямках населених пунктів Кам'янка та Новоселівка. Успіху немає. Росія розповідала казки, що знищила українську авіацію в перші дні війни, але насправді сама вже загубила рівно 200 бортів. Про ювілейний збитий літак окупантів повідомляють у Генштабі. Також за минулу добу ліквідовано ще 250 загарбників, 10 танків, 27 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем та 2 реактивні системи залпового вогню. Одну систему протиповітряної оборони, один гвинтокрил,
7 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету та 23 одиниці автомобільної техніки. Україна і надалі боротиметься за Зміїний. Про важливість українського острова в Чорному морі говорив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Зауважив, що острів є стратегічним об'єктом для України, адже він дає можливість контролювати повітряну та надводну ситуацію на півдні країни. І це єдиний сектор, через який окупанти можуть спробувати висаджувати десант на територію окупованого Придністров'я. Війна не лише на полі бою, а й у високих кабінетах. На зустрічі міністрів закордонних справ країн G7 Дмитро Кулеба наполягав на тому, що всі конфісковані російські активи треба передати на потребу української відбудови. Росія мусить заплатити, наголосив міністр, і йдеться про сотні мільярдів доларів. G7 countries. Сьогодні я попросив країни Великої Сімки ухвалити необхідні закони та запровадити всі процедури, щоб вилучити російські суверенні активи та передати їх Україні. Україна використає ці гроші для відновлення після всієї шкоди, заподіяної нам. Канада вже зробила це, і я відчуваю, що інші країни рано чи пізно зроблять так само. 30 мільярдів євро допомоги – саме стільки можуть виділити Україні на потреби до кінця цього року. Про це, як повідомляють ЗМІ, домовляються країни Великої Сімки. Україна потребує близько 5 мільярдів євро щомісяця, зокрема на виплати бюджетникам. Тож загальна сума передбачає, що війна має завершитися впродовж року. Рішення можуть ухвалити вже наступного тижня. А поки що країни G7 говорять про незмінну підтримку України, як і матеріальну, так і санкційну. Зараз дуже важливо, щоб ми продовжували тиск на Володимира Путіна, надаючи Україні більше зброї і посилюючи санкції. Єдність G7 була життєво важливою під час цієї кризи для захисту свободи та демократії. І ми продовжимо працювати разом, щоб зробити це. І Британія справді працює. Сполучене Королівство запровадило санкції проти усього найближчого родинного кола Путіна. Адже саме вони є його гаманцями. Згідно з деклараціями, кремлівський старець має лише кілька радянських машин та невелику квартиру. Тож під санкціями тепер і колишня дружина Світлана Очеретна, з якою Путін розлучився у 2014 році. І нинішня коханка Аліна Кабаєва та її бабуся. У повному переліку з 12 осіб – друзі, двоюрідні брати, зяті та інші родичі. Санкції, щодо яких, наголошують у Британії, ще більше посилюють тиск на агресора. Вирок чекатиме кожного. У Солом'янському райсуді Києва відбулося засідання у справі першого російського окупанта, якого судять за воєнні злочини. На лаві підсудних 21-річний Віталій Шишемарін, командир одного з підрозділів Кантемирівської танкової дивізії. Слідство встановило, що російський військовий вбив неозброєного мешканця Сумської області. Розстріляв з автомата 62-річного чоловіка. Окупанту загрожує від 10 років за ґратами і до довічного ув'язнення. Олексій Пасак, 5 канал.